Доброго дня, глядачі Громадського, Волинь. Вітаємо вас. У нас сьогодні цікава студійна розмова з Андрієм Круглишовим. Привіт, Андрію. Привіт. Добрий вечір. Я хочу сказати, що це координатор руху «Чесно», всеукраїнський координатор, який сьогодні завітав до Луцька. Чому завітав, з якої причини, що дізнався, сьогодні про це і поговоримо. Ну, власне, продовлюю те, що вже казав. Сьогодні ти приїхав до Луцька. Розкажи, власне, з чим приїхав, чому приїхав? Приїхав, тому що тут живуть наші співгромадяни, українці. Я вперше в місті Луцьк, для мене це велика честь. Тут ми вже розпочали тепер офіційно кампанію «Стеж за грошима», бо гроші – це дуже така еротична тема української політики. І багато тут ніяковості, коли депутатів питаєш про те, хто їх фінансує, з якими зобов'язаннями приходять гроші. Та й люди ще не вміють, виходячи з радянської традиції, питати про гроші вільно, розуміючи, що це ж мова йде про їхні гроші. Бо спочатку партії отримують фінансування, щоб своїх донорів, щоб потім отримати доступ до ресурсів громади і використовувати їх на свій розсуд. Тут залежить від громади, наскільки, якщо громада спроможна до виборів вже встановити контроль за тим, як витрачають партії гроші, а бажано ще й дізнатися, хто фінансує, то тоді громада буде достатньо сильна, щоб змогти контролювати витрати місцевого бюджету, щоб вони йшли на те, що потрібно, і так, як потрібно. Яким чином збираєтесь це робити? Ми розпочали кампанію «Стеж за грошима» і вирішили дати людям прості інструменти. Бо люди кажуть, ми хочемо стежити за грошима і контролювати, але не знаємо як. І ми розробляємо для наших співгромадян аплікейшн, який називається «Мисливець за рекламою». Додаток на Android. Якщо у вас є телефон Android, скоро ви зможете його скачати на сайті adbusters.chesno.org і завантажити мобільник. Бачите Billboard City Light? Класно, захопили трошки ширший контекст. Включили свій GPS і його нам зловили. А ми вже будемо тоді порівнювати, чи вони не забудуть в своїх проміжних фінансових звітах 20 жовтня про ці Billboard і City Light. Також проводимо збір петицій, щоб кандидати не думали, що людям тільки цікава гречка і чи 400 гривень, що люди думають за майбутнє і цінується більш ніж 2-4 копійки на день. Ми веземо підписну кампанію, і люди висловлюються за два пункти. Перший, щоб до 1 жовтня всі політики, всі місцеві кандидати оприлюднили свою декларацію про доходи за 2014 рік, бо треба розуміти, на чому стоїть людина, яка хоче нас представляти. І щоб оприлюднили до 20 жовтня свою декларацію, свій проміжний звіт про те, скільки витрачено, від кого взято. Це мається на увазі, мають оприлюднити кандидати, чи кандидати. Це партії в цілому? Які партії в цілому мають точно оприлюднити, але окремі кандидати можуть вичленити ту частину, яка відповідно витрачена ними. І сьогодні ми вжили ще один запит. Засіб це згуртувались і організували форум «Стеж за грошима» у вашому місті. І прийшло дуже багато представників політичних партій. Реально, це найбільший форум поки що в Україні. Ми провели 4. І навіть у Львові прийшло трошки більше громадськості, але трохи менше політиків. І 23 з них підписали декларацію відповідальності. Це ще один інструмент, який говорить, що вони зобов'язуються оприлюднити свою декларацію, фінансовий звіт, а також, коли вже стануть депутатами, що вони оприлюднюватимуть свою декларацію щорічно, ухвалять бюджетний регламент, який дозволить кожному з нас брати участь у формуванні бюджету. Не тільки як платники податків, але як громадяни, які можуть запропонувати конкретну статтю для витрат бюджету. Ми не можемо підказати вам, як зробити правильний вибір, але ми точно можемо підказати, як уникнути помилкового. Якщо кандидат є в базі фігурантів антикорупційних розслідувань, а ми про це доносимо в жовтні. Якщо він не оприлюднив приховав свою декларацію, і якщо він систематично прогулював в минулому скликанні, такий аналіз невдовзі буде. Якщо у кандидата в мери нема програми, або його програма являє собою загальний набір фраз, а хороша програма яка? Це та, що пропонує конкретні рішення. Не просто констатує перелік проблем, як от вірші Блока «Ночь», «Уліця», «Фонар», «Аптека», «Аптека», «Уліця», «Фонар». Вони так люблять перелічити ЖКХ, дороги, освітлення. Чомусь ліплять сюди пенсії, тарифи на газ, до речі. От пенсії, тарифи на газ – це тема для дурників, тому що на місцевому рівні ну або депутат не розуміє, що він це не може робити, або думає, що ви це схаваєте. Так не можна.
Є речі, які депутат може, а він може багато. Чого наші люди не люблять депутатів? Бо не знають, як ними користуватися. Ми намагаємося це змінити. Ми готуємо для вас інформаційний матеріал на «Хіба нам депутат?». І щоб ви подивилися критично і побачили, що ага, так цей депутат може своїм запитом заставити чиновника запрацювати і зробити для мене те, що він зобов'язаний. Депутат може заставити ЖЕК, коли на мої скарги не реагує, все ж виконати свої зобов'язання. Депутат може попередити мене, якщо в комісії намагаються розглянути рішення, яке дозволить забудову, скажімо, річки, чи прибережжя, чи встановить висотку, почнуть будувати на болоті, яка провалиться, розвалиться. І він попереджає мене, і ми виходимо на протести, ми долаємо, ми дозволяємо розкрасти наші ресурси або спрямувати їх неправильний бік. Оце депутат хороший. Так. Сподіваюся, що тепер, якщо буде якісна та реформа, тоді ще більше їхні права зростуть. А депутатів повноваження зростуть радикально. Це дуже важливо. Тепер депутат зможе значно більше. І хороший депутат – це головний помічник громадянина, головний представник. Вони забувають про те, і ми забуваємо про те, що депутат – це представник, якому ми делегуємо право розпоряджатись всім нашим комунальним майном і нашими податками. Після того, коли запрацює децентралізація, понад 60% грошей лишатимуться на місцях. Ну, це ще не магдебурзьке право, коли було під 80, але це вже дуже-дуже круто. І це наші гроші. Тому зараз важливо навчитись стежити за їхніми грошима, щоб потім вони не використовували наші як свою кишеню. Далі на продовження, логічне запитання. Сьогодні декларації заповнили або не заповнили ті кандидати в депутати, чи міські голови, чи сільські голови, та ті, що були. Але, власне, не було. Ну, не всі були. Та... Угу. І питання наступне, як ви будете доносити це до інших кандидатів і яка географія проєкту? Чи це тільки обласні? Ні, звісно. Дивіться, ми працюємо зараз переважно в обласних центрах, тому що в містах реально йде політична боротьба. Угу. І ми можемо за рахунок цього запропонувати політикам нові стандарти цієї боротьби. В принципі, наші політики навчилися різні схеми, навчилися якось проходити через ці схеми. Чи не виникла така ситуація, коли, наприклад, політик заповнив цю декларацію відповідальності, але якимсь чином він свої реальні доходи ще зміг утаїти? Ну, а потім представиться і скаже, що от декларацію я підписав, рух чесно заявив, що я чесний кандидат, він це може використовувати в кампанії. Угу. Як в такому випадку? Так, колись так було, тому що рух чесно підписував угоди. А тут немає ніякого підпису руху чесно. Ми просто допомагаємо кандидатам ставати найкращими собою, але ж не даємо їм жодної німба над головою чи чесника на груди. В даному випадку ми, як я вже сказав, санітари лісу, ми дивимося, де депутат, де імунітет депутатський чи кандидатський прихрамує, і от чесничимо, щоб трошки його підлікувати. Є проблеми з відповідальністю, наводимо належну чіткість щодо його декларації. Оскільки ми таку кількість важко проаналізувати, але ми можемо чітко сказати, що принаймні, якщо людина не мала жодних доходів або мала дохід за рік 14, все ж менше 12 тисяч гривень на рік, що є мінімум, якщо ти на біржі, то отримуєш, можливо, краще зайнятися своїм добробутом. І, бо все-таки ти йдеш на неоплачувану посаду, треба обдумати. До речі, цей не момент. Кожен виборець, людина не кожен про це знає, бо часто ми колись робили такий експеримент, питалися виборців, скільки отримує депутат міської ради, і люди називали там від 5 до 4. На жаль, депутат міської ради неоплачувана робота, але робота. Є депутатський фонд, який часто депутати використовують не по призначенню, як власне кошти. Бо форма звітування за нього дуже довільна. Проте ми це збираємось змінити. Поки що праця депутата є, по суті, громадською роботою. Але дуже важливою громадською роботою. Я думаю, що з часом можна буде змінити, тому що нічого так не обходиться дорого громаді, як безкоштовний, а ще гірше, безконтрольний депутат. Звісно, ті кандидати, які оприлюднили декларацію відповідальності, от пані Голєва думає йти на мери, Пус Олексій, Гриб Василь, Рижков Сергій, Лисобей Ольга, Гупало Юрій, Марчук Сергій, Ніколайчук Олександр,
Данильчук Павло. Це вже кандидати в депутати. Вони підписали декларацію відповідальності, теж Бондарчук Олег. Все це в плюс, але це не вішає німб. Той же Омельчук Андрій вже всіх перелічив, щоб бути неупередженим. Іванюк Микола, Мирка Іван, Важенюк Василь. Голєва Олена, ймовірно, вважає, що може і в депутати піти, і в мери. І це нормально. Це нормально, тому що, наприклад, людина, ідучи в мери, розуміє, якщо вона не стане мером, то що, вона не захоче представляти інтереси громади? Це нормальна практика, коли підписуєте ту. Грушевський Іван, звісно. От, Бузулик Ольга, Приходько Роман, Гринчук Юлія. Петрочук Константин. Так. Павлович, Чуріков Сергій, Будгусаїм Володимир, Шелеп Михайло, Климчук Богдан Ярославович. І ось ці люди, які підписали декларацію відповідальності. Це в плюс, і це показує, що вони готові йти на діалог. Ми хочемо, насправді, чесно, на найближчі 2-3 роки забезпечити те, що в нас з'явилась політична історія, політична пам'ять. Тому що історія є, але її ніхто не розказав. Вона лежить в газетах, в архівах, тому наші аналітики йдуть в архіви і дізнаються, хто в 98-му був кандидатом і став депутатом, хто в 2002-му. Щоб не вийшло так, що людина вийшла і як ящерка відкинула хвоста. Ми хочемо, щоб було видно, з якими партіями йшов, в яких міста балотувався, чи облради. Це нормально. В нормальних країнах так є. Є політична пам'ять, політична відповідальність. Не треба розраховувати, що всіх посадити, це нічого не дає. А от дає реально, важить в світі сучасному репутація. Бо від твоєї репутації залежить, чи тебе хтось обере, чи з тобою зроблять бізнес, чи ти будеш поважною людиною і твої співгромадяни захочуть мати з тобою справу. Щодо діяльності Руху Чесно, не знову ж таки скажемо, попередні роки, коли ви працювали своїми моніторинговими проектами на виборах, принципи були трошки різні. Так. Попередні роки, пам'ятаю, були принципи доброчесності, коли ви дивилися за певними критеріями. Сьогодні це на цьогорічній кампанії, це фінанси та монітор фінансів. Чому відійшли від попередньої концепції, а сьогодні вибрали саме цю концепцію? Ми її доповнили, насправді. Ми відійшли від концепції доброчесності з названих вами причин. Ну, ми не є комусь суддями, так? І ми не встановлюємо, що людина от доброчесна і все. Ми можемо вказати, які практики свідчать про те, що людина більш доброчесна, можливо, так, більш відповідальна принаймні. І можемо сказати, які факти, фігурування в антикорупційних розслідувань, приховування декларації, відсутність програми для міського голови, також, не дай Бог, тут, а можуть бути люди, які голосували за диктаторські закони 16 січня, це критерій, він не має строку давності. От. Це те, на основі чого не варто робити вибір. Варто робити вибір на основі того, що ви розумієте більше про минуле цього кандидата. Що говорити про зв'язок з людьми, яким чином збираєтесь доносити це до людей? Тому що, я так розумію, там інтернет, це основне джерело комунікації, так. Там якісь заходи їх сьогодні, але це мало людей через це буде визнавати. Ну, да, у нас від дрібного таких наліпок до газет ми це теж забезпечимо. Просто потрібні волонтери, щоб рознести, роздати. Ми зробимо такі формати, щоб ви могли просто з сайту на принтер кинути і рознести по сусідах. Ми запустимо мобілізаційну кампанію в соцмережах. Щоб ви можете... Власне, вже волонтери цим і займатимуся, так? Так, допомагати. Ми ж координуємо насамперед зусилля людей. От, і самі працюємо постійно, але координуємо. В інтернет можливості зараз просто безмежні. Кандидат може знайти, так само і ми своїх співгромадян, просто вибравши в соцмережах по школі список людей, яким 18+, і це будуть приблизно на 70-80% люди прописані тут. Тому що в пострадянській забудові людей віддавали в школу, дітей там, де близько. Відповідно, там же на цій дільниці вони десь навколо і прописані. Тому, знаючи свій округ, свої дільниці, ти можеш досягти до всіх, хто в онлайн, тим і пишеш, спілкуєшся. Тобто, тільки не розуміючи таких речей, можна покладатись на дурні білборди, де, які несуть тільки одне повідомлення. Я є, в мене є бабки. От. А спілкуватись треба, писати листи людям, дізнаватися телефони, дзвонити, спілкуватися в соцмережах. Це дуже зручно. І так роблять на Заході і молоді люди, молодші за вас з нами, стають парламентарями, не те, що вже депутати місцевих рад. Ти говориш, насправді, правильні речі, але... Якщо моніторити взагалі якесь там десятиріччя, та те, що я свідомо більш-менш пам'ятаю останні десятиріччя в Україні,
Працює опора, працює рух чесно, працюють окремо ряд ініціатив, але ну, можливо, це моя суб'єктивна думка. Виборець і ті представники, яких ми обираємо, ну, не стають якісно кращими. Дивіться, ні, люди сильно змінилися. Я можу навести ряд цієї соціології, це за останні півтора роки. З Майдан, війна, все це дуже змінило людей. Просто люди не виборці. Виборці не пару годин раз на два роки. Важливо, щоб ми усвідомили себе громадянами, що в нас є права, але й обов'язки. Платити податки, дійсно обирати представників, які розпорядяться цими податками і нашою комунальною власністю. От, люди міняються, але нема ще нових засобів, щоб жити по-іншому. Якщо ми приходимо і в школах та ж лінійка савдеповська і пафосні промови, і якщо до наших дітей далі ставляться як до підлеглих, а якщо нас в лікарнях ставиться як до хворих, а не як до одужуючих і клієнтів. Цей савок з мозгів треба змінювати. І це, можливо, не на рівні просто косметичних реформ, це на рівні нових практик. Не можна відремонтувати умираючу пострадянську систему. Нам треба будувати нову українську в тих реаліях, коли самоорганізації. І наша нація показала чудеса самоорганізації. Такого волонтерського руху ніде в світі не було за останній час. І, значить, його треба направити на другий фронт, на вибори теж. І бути уважним до кандидатів, до витрат, щоб потім вони розуміли, що ми стежимо за ними. Тому що сам от квантова механіка, принцип, наявність спостерігача впливає на сам об'єкт спостереження. Це реальність жорстка життя. Коли кандидат знає, що, напевно, його звіт проаналізують люди вчесно, коли кандидат знає, що люди з опори і з КВУ вчепляться, якщо він буде десь підкупом займатися і чи спробує сфальсифікувати, він, ціна питання для нього зростає, ризики з'являються непотрібні. А ще партія дасть по башки за це, ну, дуже проблемно встає. Ну, я з тобою абсолютно згоден. З іншої сторони, одних це стимулює дійсно бути чеснішим, але дуже багато кандидатів, які стараються знайти універсальні схеми, щоб ще стати хитрішим. Так, це нормально, це вдосконалення процесу. Коли схеми ускладнюються, це значить, ми в прогресі. Коли схеми спрощуються, як при Януковичі, або бери 100 тисяч за свою кафешку і коштує 300 тисяч, або опинишся десь в лісі з першими пролісками, тебе знайдуть. Да? От, коли між батогом і пряником не лишається місця, ми, значить, в дуже великій біді. А коли для нас, от свобода, вона знаходиться в просторі між батогом і пряником, в паузі між стимулами реакції, тоді, коли ми можемо відмовитись від пряника і нас не бахнуть батогом. От тоді ми, значить, круті громадяни. І коли нас підкупають, коли нами намагаються домовлятися, значить, ми джерело влади. Бо тим, хто джерелом влади не є, для них застосовує тільки батіг. Тільки батіг. Бо вже від них нічого не треба. Знаєш, тут просто є інша річ, про яку ти говорив. Дійсно, ми об'єдналися. Та, от, є волонтерська служба, є, як наслідок, історія Майдан. Та, але мені здається, що це проблема нашого народу, це прокляття номер два, тому що ми об'єднуємося перед загрозою. Але от люди до кінця не усвідомлюють, що поганий вибір – це теж загроза. Да, це її правда. Немає, і люди дуже так скептично поставляться, да. І тому думають, а я там підпишуся в якійсь петиції, а потім проголосую за якогось кандидата, і мені ж пообіцяли гарний двір, мені добре. Ну, дивись, можна вибити свою обіцянку. Чому обіцянки не виконують? Тому що ти дотримуєшся і не вимагаєш їх. Якщо ти зафіксував обіцянку, і вона є, ти ж можеш потім про щось домовлятися. Якщо тобі на словах там розказали, чому ми підписуємо декларацію відповідальності, слово тут не вір. Особливо, коли маєш справу з людиною влади. Якщо немає папірця, ну, це не існує. Якщо вони записали на камеру, цього не було. От тут я просто політтехнолог, от український політтехнолог, але який є членом Американської асоціації політичних консультантів, виступає на міжнародній, європейській. Я розумію, як це може бути в світі. Є ситуації значно гірші, ніж в Україні. Просто наші громадяни вже здобули певний рівень свобод. Всі свободи здобуваються в боротьбі людьми. Нікому просто так не дається свобода. І вона ніколи не виграється більш ніж на покоління. От за покоління можна розслабитись, та вже за кілька років повністю втратити всю свободу, яку ми здобули. Тому боротись доводиться постійно. І за що треба боротись? За ті рішення, що перемножують наші можливості. От коли ми подумаємо, що Ради безпеки ми можемо віддати свої свободи, от кинули гранати під Верховну Раду. Це дуже неприємно. Для мене, я з сином туди не раз приходив на акції. І не з сином я туди більше не піду, але сам я туди все одно піду. Тому що гірше значно буде, якщо
ми вирішимо, що от там страшно, можуть кинути гранату, і дозволимо державі сказати, так, всі сидіть вдома, бо цеглина можна в голову впасти. Держава – наш сторож, вона не забезпечила нашу безпеку від цієї гранати. Ми розуміємо, що це було нелегко, але нашу безпеку треба забезпечити не шляхом встановлення заборон для нас, а шляхом того, що держава працює ефективніше з точки зору забезпечення безпеки громадян. Ніяких компромісів, ніякого жертвування свободи Ради безпеки. Бо не отримаєш ні того, ні іншого. Тому об'єднуємося ми перед загрозою, так всі люди в світі рівно роблять. Абсолютно всі. Заради чогось хорошого мало хто об'єднується. Рух за права людини був такий ефективний ще, і не тільки тому, що він за те, щоб він об'єднався не те, як Мартін Лютер Кінг сказав, щоб чорна дитинка з білою дитинкою змогли за руки пройтись і гратись, а проти сегрегації як несправедливості, як порушення прав людини. Він об'єднався в кінці проти війни в В'єтнамі несправедливої, а не за щось там навіть мир. Проти війни люди краще об'єднуються, ніж за мир. І, на жаль, там часто... От ще один важливий меседж, що те, що в політиці визначають засоби, результат – це очевидно. І поганими засобами можна тільки боротись зі злом, але не можна побудувати добро. Тому, а добрі засоби в політиці – ті, що примножують нашу свободу, покращують наші відносини, коли ми чітко розуміємо, що ми хочемо розвитку, нових можливостей, а не просто старих проблем їх вирішувати шляхом ремонту. От яке наше завтра? Так? От, моє бачення, що може нам допомогти, що у кожного громадянина може бути свій пульт керування державою. Особистий кабінет, де ти бачиш, як розподілюються всі твої податки, і можеш частину них розподіляти, припустимо, на громадські організації, на інші статті розходів. Просто як громадянин, своїм, як Приват24 ти користуєшся, чи там, не знаю, профілем в Фейсбуці, чи в ВКонтакті. Також ти бачиш всі свої голосування, і голосування місцевих якихось референдумів. Отака електронна демократія в дії теж нам може дуже допомогти. І це можна зробити. Дякую тобі за цікаву розмову. Будемо закінчувати, бо час нашої програми добігає закінчення. Дякую за увагу. Так, я сподіваюся все-таки, що суспільство з твоїми, ну, з нашими надіями зміниться, і що все-таки нові вибори, місцеві вибори, ми зможемо побачити більш якісних депутатів, які дійсно, як ти казав, будуть працювати для народу. І дійсно народ зможе і разом з народом. Разом з народом. От, ну, і будемо чекати ваших нових результатів про те, як триває місцева кампанія, кампанія до місцевих виборів, в тому числі і на Волині. Дякую. Вони будуть. Дякую вам. На все добре. На все добре.